12-разовий чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату Європи, медаліст етапів Кубку світу. Такі спортивні здобутки 22-річного тхеквондиста Сергія Чайки. Спортсмен виступає у вазі до 80 кілограмів, і в Україні йому немає рівних. Сережа сейчас на данный момент не просто лучший в своей весовой категории, а Сережа сейчас на данный момент лучший из 8 весовых категорий на Украине. Да. У него максимальное количество стартов международных, у него максимальное количество баллов не только украинских, но и в рейтинге мировом. Перший у рейтингу претендентів на участь у ліцензійному чемпіонаті обирали за кількістю залікових балів спортсменів. На передолімпійському турнірі від України виступатиме четверо – двоє дівчат і двоє хлопців. Напередодні відбору тхеквондисти перебували на олімпійській базі в Конча-Заспі. Були більше спаррингові збори, нарабатували кожну свою техніку, оскільки кожен спортсмен індивідуальний, натачували вже самі такі основні моменти спарринги. А на втором сборе уже была подводка, больше на физические характеристики обращали внимание, получается, подтягивали дыхалочку. Навчання закінчилися. 14 січня тхеквондисти їдуть до Стамбула, де поборються за путівку на Олімпійські ігри для країни. В победном настрою, как всегда, едем за лицензией и все, другого варианта нету. У Сережи есть все шансы, Сережа сейчас подготовлен хорошо. Мы прошли два серьезных года. Практически со всеми основными соперниками, с которыми он будет сейчас сражаться за лицензию, он уже работал, он их знает. И вот 14 числа они будут выезжать как раз сейчас на лицензионный турнир в Стамбул для того, чтобы не побороться. Я очень надеюсь и хочу, чтобы Сережа завоевал лицензию на Олимпиаду. Європейський кваліфікаційний турнір з тхеквондо стартує 16 січня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.